Російські офіцери почали розстрілювати своїх солдат, щоб змусити їх наступати на Україну. Про це, як повідомляє СБУ, свідчить переписка командира полку загарбників, який воює під Ізюмом на Харківщині. Він полюбляє записувати голосові повідомлення, у яких детально розказує, як його дістала війна і наскільки він невдоволений новим поповненням. Тут уже все, у всіх апатія, уже все повністю деморалізовані. В ротах осталось там по 10-15 человек, в лучшем случае. Офицеры уже в панике, хотят уже, чтобы все закончилось. Ну что, полтора месяца ежедневно, по-моему, единственное, что, которые постоянно наступали или активно оборонялись. Вот сейчас, три дня назад мы запаниковали, блин, все ни в какую. Пошли на наступление, половина прошли, мне, как начали херачить, мне, просто со всех сторон. Все, у них паника. И пока сидим в обороне. Из молодых, которых новых пришли, отправили на доукомплектование нас на порядка 60 человек. Вот из них до трусов, панікеров, вот з ними проблеми. Він зізнається, що такі ж настрої і в офіцерів, тому живе мріями про повернення додому. Походу домой, дітей, жінок, а потім поблі. Много-много куча блі. Маючи такі сімейні цінності, не дивно, що окупанти чинять звірства в Україні, але вони відповідатимуть за все.